А дивіться, зараз давайте ми оце туди, де блистить, де біленька, да, ціль. Можемо кидати, поки відео є, просто у нас відео відвалюється, бо працюємо швидко. Давай. Сука. О, туди. Блядь, я зарубалась. Да заебали вони вже нахуй це, блядь. Ти куди полетіла? О, і там зарвалося. І там зарвалося. О, щось горить там. Загорілося там. Ага. А це, виходить, СПГ тут та, да, стоїть? Понял. Вперед. Я взяв дуже. Да, да, да. Ну все, основна. Блядь, видео отпалось. Точно! Ой, бог, ёпта. Видео не подвело, сука, ебана. На 90...